Раніше я ніколи не приділяв уваги просуванню відео у Ютубі. Так, ми займалися SEO, просували сайти, створювали лінки, писали контент, але ми десь близько 2 років тому на Ютуб, 4 років тому, не дивились взагалі. Але зараз я можу сказати, що Ютуб – це дуже важлива система для просування ваших сайтів. І перше, що потрібно робити, це вміти оптимізувати свої відео свого YouTube-каналу. У нас є дуже велика низка статей по просуванню у YouTube, але сьогодні ми візьмемо перший крок цього просування – це як збирати ключові слова для YouTube. Що для цього потрібно знати? Чому збір семантики для YouTube відрізняється від збіру семантики для сайту та контексту? Сьогодні буде у нашому відео. Мене звати Микола Шмичков, а це канал SEO Quick. Поїхали! Якщо ми подивимось зараз на наш YouTube-канал, як він виглядає, можна подивитись, скільки він зараз збирає переглядів, скільки він збирає підписників. Це дуже важлива статистика, як він збирає підписників зараз. Тому подивимось зараз, що у нього є джерелом саме аудиторії. Для цього перейдемо в аналітику і глянемо джерело трафіку. У нас, як ви бачите, пошук на YouTube майже 34%. Тоді як зовнішні джерела – це 29%. Що таке зовнішні джерела? У нашому випадку нашого сайту, це майже 60% це пошук у Гуглі. Це пошук саме у самому Гуглі. Тобто наші відео можна нагуглити просто у Гуглі. І дуже велика кількість переглядів іде саме з пошуку на Ютубі. Щоб створити собі такий контент, треба подивитись це відео до кінця, і ми зробимо низку роликів, великий плейліст щодо просування у Ютубі, я оновлю його і скажу, що потрібно для цього робити. Що є основою просування вашого сайту у Ютубі? Це ключові слова. Їх треба вміти збирати. Ключові слова у Ютубі знаходяться у таких місцях. Давайте пошукаємо, де мої ключові слова такі вже тут знаходяться у цьому відео. Вони знаходяться у тайтлі, вони знаходяться у описі, вони знаходяться у субтитрах. Можна глянути навіть субтитри, і це теж є місце, де ви вставляєте свої ключові слова. Також вони є у хештегах, хештеги, які йдуть знизу, і також вони є у тегах, які ви прописуєте під кожним відео. Що таке теги? Теги – це такі ключові слова у YouTube, які допомагають сервісу YouTube зрозуміти, на які запити відповідає даний ролик. Тому ми можемо вирішити, під які запити він більш оптимізований, і ми допомагаємо YouTube, якщо у відео не зрозуміло, що це таке, навіть там немає коли тексту, ми допомагаємо, по-перше, сказати, про що саме це відео. По-перше, це виникло тому, що раніше YouTube погано розпізнавав субтитри. Так, він це не вмів робити. І тому теги були, по-перше, зроблені для цього. По-друге, теги – це копія, калька, як кажуть, ключових слів у тега Keyword SEO, який зараз не працює. Тег Keyword у SEO вже можна не прописувати. Але Keyword, теги і все, що стосувалося оптимізації під тег Keyword, працює у YouTube. Давайте подивимось, де знаходяться саме теги. Ми пошукаємо розміщення сайту у каталогах і побачимо моє відео. Це моє відео, яке я написав не дуже давно, воно є, в нього прописані всі субтитри, воно оптимізоване. Як оптимізувати ролики, ми будемо знімати далі, а якщо ви, нагадую, хочете побачити це відео, ми будемо такий робити курс на YouTube. Не забувайте нам подякувати. Перейдемо, давайте на це відео і побачимо, що у нього є теги. У нього вони прописані. Я дивлюсь зараз ці теги через спеціальний плагін. І плагін називається VidIQ. І він відображує мені не просто теги, а яку позицію по цим тегам ми займаємо у пошуку. Ми його навіть назвали. І це відео, яке ми створили, воно максимально оптимізоване зараз. І ви бачите, що відео займає дуже великі позиції, зараз високі позиції, по тим тегам, під які він оптимізовано. Виглядає начебто семантика. Ну, дуже схоже на семантику. Але ми скажемо зразу, що ці теги, вони використовуються так, як вони є, і є деякі лайфхаки, як треба робити ці самі теги. Якщо ми перейдемо, відреагуємо зараз це відео, ми побачимо, скільки символів займають взагалі теги під кожним відео.
Ось ми дивимось внизу і бачимо, що теги займають з 500 486 символів. Тобто у вас є 500 символів під кожен тег. Пробіли враховуються, це теж треба знати. Тому ви вибираєте, які теги будуть і де знаходитись, і прописуєте їх. Добре, ви мені скажете, ну теги це ж ті самі ключові слова. Але є деякі обмеження, які ми маємо зараз при збиранні семантики. Ми не знаємо, який трафік у цього ключового слова у регіоні. Так, як виміряти трафік ключового слова у Ютубі? По-друге, як виміряти звичайну конкуренцію? Да, я потім скажу, як це можна зробити. Третє, як вимірювати сезонність у Ютубі? Це теж, це те, що є у ключових слів, взагалі така метрика, це сезонність. І комерційна цінність. Чи є якісь ключові слова, за які можна побитись, ну, сказати, що це важливе ключове слово, а які ключові слова неважливі? Оці чотири метрики для ключових слів найважливіші при зборі семантики. І коли ми будемо збирати семантику для Ютуба, дуже важливо, як ми підберемо всі ці метрики. Існує безліч сервісів для збору семантики. Так, їх багато. А для збору семантики на Ютубі не так багато. Я покажу тим, яким ми користуємося, і ті способи, які ми використовуємо для зняття метрик. По-перше, ми використовуємо VidIQ. VidIQ допомагає знайти не просто ключові слова, а ключові слова, які збігаються по темі. Для цього ми заходимо у ключові слова, вбиваємо слово, давайте візьмемо, це, що є у нас у ключовому слові, у нашого відео, і подивимось. Він каже, який є пошуковий об'єм, яка є конкуренція, і показує ключові слова, які він бачить, які приближені до цієї тематики. Ось ми беремо ці ключові слова, вибираємо те, що нам потрібно, вбиваємо те, що нам не потрібно, і робимо такий збір семантики. Начебто просто. Теги також можна у ручному режимі підбирати зразу під готове відео. Перейдіть у редагування відео, знайдіть теги, і плагін VidIQ буде відображатись також тут. Натискаєте інспектор тегів і шукаєте те, що вам потрібно. Створити контент. І шукаєте там ті слова, які шукають. Контент-план можна, контент-маркетинг додати, якісний контент. Отак ви натискаєте, і вони додаються. Як створити контент-план? Я їх зараз видалю, тому що вони не тематичні. Ви побачите, що вони ніяк не стосуються. Тут є автор контенту, це відео, як стати автором контенту, тому я тут все видаляю, що не потрібно, і залишаю лише те, що максимально потрібне. Так от ви шукаєте ці відео і знаходите. Як ви бачите, більше тегів тут немає. Як шукати, коли цей плагін не працює. Їдемо далі. Другим сервісом у нас буде для збирання ключових слів K-Collector. Так, ми знаємо, що це російський сервіс, поки що немає аналогів. Якщо хтось з українських розробників створить копію K-Collector з його базовим функціоналом, це буде просто те, що потрібно для SEO зараз в Україні. Його аналогів взагалі нема. Це класна десктопна програма, що б я не казав, це не реклама їм. Зараз без нього працювати з семантикою просто незручно. От як кажу. Кажу правду матку. Аналогів немає. Чому він класний? А те, що в нього можна просто закидати ключові слова, які ви позбирали, як завгодно. Зробити кластеризацію, це теж можна. І що важливіше, ви можете зібрати з Ютуба видачу по кожному ключовому слову. У вас все це буде. Ви зберете до 20 відео по кожному ключовому слову, які ранжуються в Україні. Будь-якій країні, де завгодно. Просто вибираєте регіон і збираєте видачу по Ютубу. Які він метрики збирає? Давайте подивимось. Серед метрик, які ми бачимо, є видача по Гуглу, видача по Ютубу, все, що є у Гуглі, і є трафік. Але от з трафіком тут халепа. Трафік ми бачимо лише по Google Ads. Так, він не вміє збирати реальний трафік, але його вміє збирати VidIQ. Тому, якщо ви будете імпортувати з VidIQ ключові слова, ви можете імпортувати їх зі значенням трафіка, яке воно там відображає. Але VidIQ не відображає трафік по регіону. Тому тут треба вибирати, на яку метрику дивитись. Я вважаю, що треба дивитись на метрику кількості варіантів у видачі. Це кількість документів по цьому ключовому слову, які ранжуються. Це є більш конкретна метрика під кожне ключове слово. Якщо подивитись на семантику, ви побачите ключові слова, на які можна відранжувати вашу семантику і подивитись, що тут є. Тут є, на які ключові слова можна
звернути увагу. Як ви бачите, з'являється сміття. Подивіться, також тут є окремий пункт, це пошукові підказки. Як їх збирати? У кей-колекторі це робиться, ви натискаєте тут і збираєте пошукові підказки з Ютуба. Ви закидуєте те, що вам потрібно, натискаєте і все. Ви отримаєте зразу підказки під кожне ключове слово. Потім треба зробити мінусацію. Я не буду казати, чим кей-колектор класний. Ті, хто знають про цей сервіс, знають. Якщо у вас його немає, його зараз вам буде дуже незручно купити. Якщо вам він якимось чином достався і є він на комп'ютері, вам дуже підфартило. Є також інші сервіси, які допомагають збирати ключові слова. Це там Answer the Public, це TubeBuddy, це також Keyword.io, але вони працюють по тому ж самому принципу. Вони збирають ключові підказки по регіону. Ви платите абонплату за те, щоб користуватися сервісом, він вам дає доступ до бази даних, яка в нього є, ви вбиваєте запити і скачуєте собі ці запити у форматі Excel і працюєте з ними у Excel чи у K-Collector, як я показав. Ми працюємо через Key, тому що в ньому краще шукати дублі, там дуже багато класних фіч, якими ми користуємося. У Excel дуже багато фіч немає. Ви не можете деякі речі зробити просто в Excel. Неявні дублі, така річ дуже важко зробити в Excel. Так, тому ви збираєте всі ці ключові слова, збираєте метрики і по цим метрикам робите кластеризацію, розбиваєте їх по блокам. Якщо ви хочете знати, як робити кластеризацію, у нас є курс, який присвячений збору семантичних ядер, і там є пункт про кластеризацію. Посилання на курс я залишу під цим відео. Було б недоречно нічого не сказати про українські сервіси. Так, сервіс Serpstat. Це наш партнер, ми з ним дуже давно співпрацюємо, і через нього теж можна шукати ключові слова. Але він шукає через Google. На що я хочу звернути увагу? Коли ви вбиваєте будь-яке ключове слово, це може бути що завгодно. Ви можете через фільтри аналізу ключових слів перейти, допустим, підбір ключових фраз, вбити. Давайте візьмемо те, що ми використовували. Виберемо Україну і пошукаємо. Як ви бачите, він знайшов фрази, які пов'язані з цим словом. Але тут немає синонімів. Але хлопці з Serpstat зробили неймовірне. Натискаємо схожі фрази. І бачимо, що тут є безліч слів, 249 слів, які нам потрібні. Вони йдуть майже класно, всі підряд, от все, що є. Але якщо побачите, у кінці слова йдуть вже навіть якесь сміття. Є дуже швидкий спосіб його відфільтрувати. Тут є такий параметр сила зв'язку. Це вже кластеризація. Вони зробили все для кластеризації через цей параметр сила зв'язку. Дивіться, ви вбили одне ключове слово, перейшли у схожі фрази і берете просто, додаєте сила зв'язку більше ніж 3. Тобто 4 і вище. І у вас 85 слів вже відранжованих, як вам потрібно. Ви не відранжовані по силі. І ви просто вибираєте всі ці слова, копіюєте і додаєте в теги вашого відео, яке ви маєте знімати. Просто взяли одне маркерне слово і зібрали собі все. Ну, можна повидаляти отаке сміття, яке тут іноді додається. Але оце все, що вам потрібно, воно ось. Просто берете і забираєте. Сервіс Serpstat по несеошним міркам, він коштує небагато. Посилання з референсом від нас я залишу внизу. А за промокодами Serpstat я раджу слідкувати за нашим каналом, бо керівництво Serpstat буде на наших вебінарах. У нас буде низка вебінарів, десь близько 5-6 вебінарів з ними. І тому промокоди там будуть. Мені дуже буде приємно, якщо ви будете купувати по нашим промокодам. Serpstat створив просто геніальну кластеризацію. Вона працює для SEO, вона працює для контексту, вона працює для YouTube. Для YouTube це просто, якщо нема кей-колектора, берете отак і витягуєте собі семантику під кожне слово, яке вам потрібно. Тобто вам навіть може і від IQ буде не потрібен. Другий український сервіс, який зараз базується вже не в Україні, це Ahrefs. Ahrefs використовується у SEO для пошуку посилань, ми його використовуємо для аналізу конкурентів. Про аналіз конкурентів ми теж записували курс, посилання буде знизу у відео. Але чим можна відрізнити? Те, що вони зараз роблять базу пошукових запитів через YouTube. І ви можете вбити ваші ключові слова чи декілька ключових слів. Давайте візьмемо з Serpstat деякі от ключові слова, які тут потрібні, скопіюємо фрази і додамо їх сюди. Пошукаємо. І побачимо, що він нічого не знайшов по YouTube.
От така халепа. Да, база даних у нього дуже невелика. Вона навіть не розвинена ніде. Тобто, от Matching Terms, як ви бачите, ось воно от одне слово знайшло і все. Тобто, дуже погано. Можна шукати через Google знайде більше. Сказати, що вони щось зробили гарне для Ютуба, нічого не скажу, тому я не можу його теж пропіарити, що він створений для Ютуба і must have. Тому підсумуємо. По-перше, ми маємо VidIQ, в якому можна шукати підказки. Він класний, він зручний, він вміє шукати відразу підказки, навіть має метрики. Але його мінуси – він шукає мало підказок. Ми маємо SerpStat, який вміє шукати багато підказок, вміє кластеризувати їх дуже класно, і можна навіть не звертати увагу на якусь кластеризацію. Просто беремо і працюємо. Ми маємо Ahrefs, який вміє збирати ключові слова по будь-якому регіону світу, але лише у Гуглі, і їх треба кластеризувати. І ми маємо K-Collector, в який можна все скласти, зняти метрики і зробити аналіз конкурентів. То, що немає ні у кожного сервісу, є лише у K-Collector. Також є сервіси, які працюють через автозаповнення YouTube. Що це таке? Давайте глянемо. Коли ви знаходитесь на YouTube, у вас є пошукова строка. Ось вона. І ви можете вбити будь-який запит і подивитись, що він вам запропонує. Давайте вб'ємо, як збудувати дім. І ви бачите, що він додає. І він, є сервіси, які збирають всі ці підказки і видають вам. Це один із сервісів, це сервіс автозаповнення YouTube, посилання я залишу внизу, а також Caparser. Вони працюють однаково. Вони збирають всю цю видачу і у вас є до неї доступ. Ви можете скачувати всю цю видачу під кожне ключове слово. Окей, чим збирати ми навчились? Як збирати? На що треба звертати увагу? А отут працює така штука, як психологія маркетинга. Ви маєте проробити вашу цільову аудиторію. У нас було відео, як збирати цільову аудиторію, дуже раджу його подивитись. І найважливіше, що ви маєте робити, це коли ви будете проробляти болі вашого клієнта, ви будете дивитися, на що він звертає увагу, коли звертається до пошукової строки. Що він вбиває у пошуку, щоб знайти те, що йому потрібно. Дивіться, на кожному етапі ваша цільова аудиторія може шукати що завгодно. Огляд цього товару, вона може шукати порівняння цього товару, вона може шукати топи цієї категорії товарів. Ви можете зрозуміти, що воно на різному етапі воронки цієї продаж, воно ж задає у YouTube різні запити. Якщо вона вже купила, його може там цікавити користування, інструкція по користуванню і взагалі там, які є проблеми з цим товаром. Подивіться, які ці запити стосуються, чи вони вашої цільової аудиторії, чи ні. Якщо ви, мабуть, сервіс-центр, то стосується. Якщо ви продавець товару, то ні. Тому багато речей, які ви будете оглядати на своєму YouTube-каналі, вони мають бути корисні вашому клієнту. Дуже цікава ситуація, коли ви розумієте, що є деякі відео, які корисні не новому клієнту, який ще не став вашим клієнтом, а тому, хто став вашим клієнтом, буде пропагандувати ваш канал. Ніхто не відміняв інші фактори ранжування у YouTube. Це рекомендації, це коли людям показується на першій сторінці Ютуба те, що ви дивилися, воно показує рекомендацію подивитись подібні відео. Навіть, якщо кажете, там, це там, мабуть, мені буде не дуже корисно, подумайте ще тричі, і може вона і буде корисна, але не для нового клієнта, а для вашого постійного клієнта. Тому другим кроком вашим буде, після опрацювання цільової аудиторії, це прописати для кожної цільової аудиторії, які саме запити буде шукати ваша цільова аудиторія. Отут ви пробиваєте всі ці маркерні запити, що може шукати цільова аудиторія. Дивіться, у нашого сайту дуже багато цільових аудиторій. Не одна, а дуже багато. Дивіться, яка цікава ситуація. Є люди, які просували сайти, і шукають нові стратегії. Так, це перша. Друга, є ті, хто просувають і хочуть змінити підрядника. Так, їх не влаштовує попередній підрядник.
Є ті, хто не просували і хочуть виправити помилки перед просуванням. Є ті, що не знають взагалі з чого почати. А є така аудиторія, що є сайт, він працює від реклами, і люди хочуть від реклами трошки відійти і створити SEO-трафік. Ну, тому що це деяка стабільність. Є такі, що розробляють лише сайт, їм треба скоригувати ваших розробників, щоб вони створили SEO-сумісний сайт. І є така аудиторія, яких взагалі немає сайту, і вони хочуть починати взагалі цей шлях і створити сайт оптимізований і під SEO, і під рекламу. А є така аудиторія, в якій взагалі є сайт, є якась оптимізація, є якісь результати, але вони шукають нові точки росту. І якщо ми подивимось всі ці маленькі цільові аудиторії, кожен буде шукати щось собі. Перша потата, що не шукає нові стратегії, буде і шукати, там стратегія така, може там стратегія хмарочоса там, чи там аутріч буде шукати собі. А той, хто просувався, хоче змінити підрядника, там буде як перевірити SEO-оптимізацію, зробити безкоштовний аудит і тому подібне. Дуже багато запитів різні для кожної аудиторії. Тому пропишіть для кожної аудиторії свої запити. Так, це треба посидіти, подумати, створити оце майндмапу, у якій буде під кожну аудиторію свій набір запитів. Третім кроком буде саме збирання цих самих підказок. Тулами, які ми показали на початку відео, можна просто кожний запит прогнати і зібрати всі ці підказки. Можна зібрати їх просто, можна зібрати з метриками, можна зібрати як завгодно, але ну, вам потрібно це зробити, зібрати їх як є з тими метриками, які ви побачите. У SERPStats можна дивитись на метрику трафіка. Вона взагалі непогана і на неї можна теж орієнтуватися. І великої розбіжності у YouTube трафіка чи у Google трафіка ви не побачите. Третє, що ви будете робити, це кластеризацію. Якщо ви будете перебирати окремі невеличкі запити, у вас не буде взагалі проблем з кластеризацією, якщо вони мають невеликий трафік. А якщо ви берете якийсь великий запит, наприклад, як просування сайту, так ви бачите, що ключових слів тут дуже багато, тут майже 2000 слів. І зрозуміти, за що чіплятись, якщо заглянути там підбір ключових фраз, ви побачите, що слів просто забагато. І їх 8000 взагалі, якщо ви тут бачите. Тому я рекомендую користуватися будь-яким способом кластеризації. У нас є безкоштовний сервіс кластеризації. Це наш, ви можете зайти у нього і кластеризувати себе повністю безкоштовно. Просто зберіть ключові слова, які вам потрібні. От давайте ми зараз викачуємо весь цей, всі ці ключові слова. Потім ми беремо всі ці ключові слова, як вони є. Копіюємо їх. Заходимо в наш кластеризатор. Додаємо їх, чим можна завантажити. Натискаємо пошук, чекаємо кластеризації. Можна навіть зробити деякі речі, як прописати синоніми, як от кажуть, от SEO, там SEO, зробити там продвіження, оптимізацію. І зробимо ще раз сканування. Він може там зробити, бачите, скільки тисяч слів. Ну, забагато тисяч слів можна прогнати цю кластеризацію. Тому користуйтесь, він повністю безкоштовний. На нашому сайті посилання я залишу внизу. І дивіться, він робить всі ці кластери, як вони є. І ви бачите, там, про що можна взагалі там створювати відео, якщо ви взяли всі ключі, зібрали через відеопідказки. І якісь там брати окремі. І шукаємо там в топ, пошукове, комплексне, як ви бачите, у Гуглі, у Харкові. Там, хто там працює, може зробити там огляд агенції в Харкові чи харківчанських СОшників зробити. Тут можна блоги про просування сайту, можна про це зняти ролик. Як ви бачите, воно все відкластеризовано по трафіку, по частоті, вам все це видно. Кластеризатор дозволяє вам вибрати всі ці кластери і працювати з ними в Excel. Ви можете потім завантажити все, що у вас є, і працювати з цим у таблиці, створювати контент-план. Видаляти те, що вам не потрібно, додавати нові ключі і сканувати далі. Все це можна робити. Це уже кластеризація. Як ви її будете робити у нашому безкоштовному кластеризаторі чи возити з кей-колектором, це залежить від вас. Я знаю, що українці не можуть і не будуть його купувати, тому для кластеризації можна використовувати повністю наш сервіс, він цю всю роботу робить. Так, видачу ми ще не вміємо по Гуглу знімати, ми над цим працюємо. І над Ютубом, і над Гуглом. Це ми колись зробимо. Якщо нас будуть підтримувати, ми це зробимо взагалі, думаю, до кінця року. Тому ми маємо такий спосіб збирання ключових слів і їх кластеризації.
Наступний шлях – це відокремити всі ці кластери, це вже ручна робота по змісту. Деякі кластери будуть на рівень вище, деякі кластери будуть входити у цей рівень. Тобто вони будуть як підпункти великого пункту. Ті, що займають верхній рівень – це будуть ваші плейлісти. Так, плейлісти теж оптимізуються. І вони оптимізуються в дуже простий спосіб. Щоб редагувати плейлісти, ми знаходимо у YouTube Studio, заходимо у контент, шукаємо тут плейлісти, бачимо наші плейлісти, натискаємо редагування, і отут ми можемо його редагувати. Що ми можемо писати нашому плейлісту? Ми можемо писати ключові слова, опис. У вас на все про все є 5000 знаків. Можете додати теги, можете написати цілу статтю, все що завгодно. Тут працює все що завгодно. І ви бачите, у кожного плейліста є своя кількість переглядів і скільки людей взагалі користуються цим плейлістом. Плейлісти оптимізуються теж окремо, і ви теж це можете робити. Тому оптимізація ваших відео під плейлістів – це дуже гарний спосіб. Скільки відео плейлістів буде? Це залежить лише від вас. Якщо у кластері в контент-плані у вас буде там 50 під тем, то буде 50 таких відео. Потім розташовуйте їх у порядку, в якому вам потрібно, щоб людям було дуже зручно переглядати. Тепер ми перейдемо, як саме використовувати ці всі ключові слова у вашому відео. По-перше, вам треба придумати назву вашого відео. І назва – це є той самий тайтл, на який треба звертати. Треба знати, що більшість заголовків відео, що займають перші 20 позицій, в середньому місяць десь близько 47-48 символів. При цьому відео з найвищим рейтингом в YouTube мають найкоротші заголовки. Тому ми зараз і створили дуже такий от підлімітований формат. Це 48, як налаштувати Google Ads для початків. Друге, що треба зробити, це додати відео плейлісти. Це ми вже зробили. Воно сюди додано. Тому третій варіант, куди ми його будемо прописувати, це опис. Що треба знати про опис? Опис, треба знати, що ключових слів може бути забагато. Але перше, на що треба звертати увагу, це на назву. От все, що потрібно, треба прописати у назві. Тому у нас є, як налаштувати цей абзац, ми перенесемо униз, а налаштування беремо наверх. Ну, що воно було спочатку? Щодо тегів, то дуже добре, якщо у вас буде не повне забити на 500 символів, а десь 200-300 символів. Так, це є такі дослідження, і вони кажуть, що 200-300 символів – це буде добре. Ось я підзібрав трошки теги, і давайте ми це зробимо. Ми беремо трошки більше, додаємо, воно не дасть вам... Ага, бачите, він, якщо ви з Excel робите, то ви не можете додати його просто так. Вам потрібно його зробити через кому. Для цього вам потрібно перейти у Notepad. Notepad++. Ось ми переходимо в цей Notepad. По-друге, що вам потрібно, взяти всі ці ключові слова, скопіювати. Давайте зробимо новий листочок. І вставити їх ось так, транспонувати. Тепер ми копіюємо, заходимо сюди, додаємо, тепер виділяємо цей символ, це символ. Копіюємо Ctrl-F, шукаємо цей символ і замінюємо його на кому. Просто на кому, як вона є. Змінюємо, ось ми маємо всі ці ключові слова. Тепер ми переходимо до нашого відео і додаємо його як теги. І дивіться, бах, у нас тут вже завелико. Давайте їх видаляти. От ми видаляємо все, що нам не потрібно. Все, що не потрібно, заходиться знизу, бо ці ключові слова брав Serpstat. І ми розуміємо, що вони вже відсортовані по логіці. Тобто ми їх видаляємо, як вони є. Оп, 500, все, можна зберегти. Теги додані, опис доданий, назва додана. Треба лише почекати, і щоб тут з'явились наші позиції. Вони можуть з'явитись, можуть не з'явитись. Якщо вони не з'явились, це може означати дві речі. По-перше, ваше відео старе. Це старе відео, я зараз оптимізував для старого відео, і тут магії немає. Якщо відео нове, і ви це робите, і воно тільки опубліковане, то воно може отримати дуже високі позиції просто на початку, бо YouTube полюбляє нові відео. По-друге, якщо вони не з'явились, то ваше відео взагалі не оптимізоване під це, під цю назву. У вас у контексті вашого відео, у субтитрах, ви не наговорили всіх цих ключових слів. Так, ключових слів для YouTube, як називається це відео, так, ключові слова для YouTube, я промовлю це ще раз.
Ключові слова мають звучати теж у відео, так що якщо ви щось говорите, у субтитри це додавайте. І додавайте ці субтитри для того, щоб вони ранжувались, і перекладайте їх. Субтитри перекладаються саме тут. Ви займаєтесь тим, що ви потім створюєте субтитри під кожну мову, додаєте переклади на іншу мову, вибираєте мову, створюєте автоматичний переклад, чи штучний переклад штучним інтелектом, чи ви передаєте його людям, щоб вони переклали, щоб воно було літературно. Це залежить від вас. Тому як лікувати хворобу старих відео? Є дуже швидкий рецепт, і я вам його зараз розкажу. Дивіться, яка ситуація. Просто видаляти і перезаливати те саме відео не можна. Та і взагалі вам воно не потрібно, бо відео старіють. Вони старіють по змісту. Там якась функція, яка працювала, Google Ads того ж самого, більше не працює, вам потрібно створювати новий гайд, нову інструкцію і викладати його на YouTube. Створювати нову версію вашого відео. Тому є два варіанти, як ви будете знімати відео. Ви будете знімати велике відео і кожний там рік чи кожен там варіант його перезнімати. Чи будете створювати маленькі відео, які направлені будуть на якусь окрему функцію, яку будуть переглядати люди. Який ви шлях виберете, це залежить від вас. Ми вибрали формат великих відео, і тому нам треба теж їх оновлювати. І ми будемо оновлювати наші відео. Так, це накладно, це накладно щодо грошей працювати дизайнеру, мені працювати, створювати контент. Так, це треба все робити. Але дивіться, який рецепт. По-перше, створіть нове відео, завантажте його на ваш канал з закритим доступом. Це дуже просто зробити, ви коли створюєте відео, додаєте його, і там, коли ви його додасте, там буде закритий доступ. Оптимізуйте його під ключові слова, як я зараз розказав. Додайте, що це оновлення старого ролика, напишіть це у описі. Третє, поставте у описі посилання на старий ролик. Це оновлення старого відео, ось воно, посилання. Потім закрийте старе відео з посиланням, щоб воно було доступно лише посилання. Що таким чином ви зробили? Ви викинули ваше відео із ранжування. Це, як кажуть, ноу-індекс у Гуглі. Але на цю сторінку можна перейти. Відкрийте нове відео, робите вільний доступ. Проведіть розсилку по своїх групах, соцмережах, телеграм-каналах, що у вас вийшло нове відео. Це дуже простий рецепт, ми до нього дійшли не відразу, але це реально простий рецепт, який, я кажу, можна таким чином оновлювати свій контент. Старе відео, яке вже зняли там 5 років тому, воно може заважати, тому що воно перестало ранжуватись, тому що воно застаріло. Знімайте нові відео по цьому рецепту. Як ви побачили, ми переходимо на український контент. Так, ми зараз робимо експеримент, як будуть люди реагувати на саме україномовне відео. Тому, якщо будуть відео на українській збирати більше переглядів з України, ніж попереднє відео, збирати більше лайків або більше буде підписників під цього відео, це буде стимулом нам розвивати саме україномовну версію каналу, а не лише субтитрами. Від вас, аудиторії, залежить, як ви будете підтримувати наш канал. Підтримати наш канал ви можете двома способами. Підписуватись, лайкати і коментувати, а також стати спонсором нашого каналу. Це дуже просто, є кнопка «Стати спонсором», нам це буде дуже доречно. Я буду дуже радий бачити всю свою аудиторію на наших вебінарах. Вебінари у нас виходять щочетверга, лабораторію ми таки перенесемо по п'ятницям. Тому щочетверга приходьте на доповіді, а щоп'ятниці я буду проводити лабораторії з оглядів сайтів. На все добре, я буду вдячний, якщо ви підтримаєте наш канал.